Перша в історії фотографія була зроблена ще в 1826 році французом Жозефом Ньєпсом і мала назву «Вид з вікна». Аби отримати цю світлину, довелося чекати 8 годин. Саме стільки тривав час зйомки. А вже 7 січня 1839 року Луї Дагер представив доповідь Французькій академії наук про винайдений ним метод збереження зображення. Відтоді мистецтво фотографії почало свій розвиток. У Проскурові перша фотомайстерня з'явилась наприкінці 19 століття. Першу фотографію в місті Проскурові відкрив міщанин Матвій Юргелевич у 1880 році. Взагалі фотографія Російської імперії, якою була частина Україна і Проскурів, почала крокувати заходом. І вже перше фотоательє було відкрито в тому ж 1839 році у місті Львові. Із розвитком фотографії виникла й професія фотографа. Століття тому це була доволі важка праця. Фотограф мав бути певним чарівником, тому що він повинен був знати фізику, тому що фотографія – це світло, хімію, тому що матеріали і всі процеси хімічні. Ну і крім того, ще мати якусь естетичну освіту або художню, тому що мали б певні фотографії, так як і в образотворчому мистецтві, і ті самі композиційні принципи, тобто композиція. У 21 столітті фотографом може бути ледь не кожен. Щоправда, мистецтво фотографії навчають не в усіх містах України, тож фотографи у більшості є самоуками. Будь-хто, купивши фотоапарат, вважає себе фотографом. Фотографувати нікому не заборониш, це класно, це цікаво, багато жанрів, багато можливостей. Але якщо людина хоче заробляти це, то я думаю, все-таки вона має мати певну освіту, знання і таке інше, тому що фотографії можна і нашкодити. Тож у Міжнародний день фотографа бажають. Вітаю усіх колег-фотографів з Днем фотографа, особливо Петрів і Павлів. Бажаю вдалих кадрів, вдячних клієнтів. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.